Добрий день, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Продовжуємо школу читання для дітей, яким уже виповнилося 5 років, чи для тих дітей, які в цьому році збираються йти до першого класу восени. Ми з Грамотійком вас радо вітаємо і продовжуємо наше навчання в нашій чудовій віртуальній школі. Що ж сьогодні приготував для нас Грамотійко? Так, звичайно. Перш за все, це наш акваріум. Ось який він чудовий. Пам'ятаєте його? В ньому є і рибки, в ньому є і цифри. І, звичайно, є чудові, цікаві літери, які ми вже з вами вивчили. Давайте пригадаємо, які літери вивчили на попередніх заняттях. Звичайно, перша літера – це літера А. Вона найперша в алфавіті українському і живе над цифрою 1. Потім ми вчили літеру У. Вона 24-й номер порядковий в українському в алфавіті. Потім ми вивчали літеру О. Ось вона. Потім ми вивчали літеру М. Ось вона. Потім ми вивчали з вами літеру Т. Ось вона. І, звичайно, остання літера, яка була у нас на занятті, це була літера Л. А що ж сьогодні підготував Грамотійко? А ми разом з вами їх знаємо. Але спочатку ми з вами пригадаємо, як ми добирали слова назви предметів, слова назви дій цих предметів і спробуємо з цими словами скласти невеличкі речення, повідомлення. Ну, наприклад, перший малюночок. Що намальовано на цьому? А точніше, хто намальований? Це ж хлопчик, це ж жива істота. Тобто, хто це? Правильно, це хлопчик. А що робить хлопчик? Снідає, чи то обідає, чи то просто їсть. А що їсть хлопчик? А він їсть кашу, дуже смачну. Слова-назва оцього предмету, який знаходиться в тарілочці, називається каша. Таким чином, зі слів «хлопчик снідає каша» можна скласти речення, повідомлення. «Хлопчик снідає кашу» або «кашу снідає хлопчик» або «снідає хлопчик кашу». Багато слів ми використовували, а ще більше ми склали з вами речень. Наступний малюночок, який підготував наш Грамотійко. А ось він. Ну, ви теж дуже любите грати з цим м'ячем, правда? Тут ми назвемо словами предмети, які зображені на цьому малюнку. Перший предмет. Що це? Це м'яч. Хто це? Це діти. Так, а що роблять діти? Граються. Таким чином ми можемо скласти невеличке повідомлення. Ось таке. Дід грається м'ячем. Або граються м'ячем діти. Або м'ячем граються діти. Які ви розумнички! Скільки речень повідомлень ми з вами склали з тими словами, які самостійно підібрали, розглядаючи малюночки. Молодці! Наступне завдання від Грамотійки сьогодні ось таке. І він підібрав для нас спочатку синенький мішечок. А чому ж синенький? А ми знаємо і вже знаємо чому. Саме сьогодні будемо шукати тверді приголосні звуки. Але які? А ті, які повторюються в кожному слові, назві, до нашого предмету, який зображено на малюночку. Підготувалися? Уважно відкриваємо наш, уважно дивимося та відкриваємо наш мішечок. І так, перший малюнок – це намисто. Скажемо разом – намисто. Молодці, красиве намисто коралове. Наступний малюночок – це хто? Правильно, це гном. Ще раз скажемо – гном. Молодці. А це що? Дівчатка люблять такий одяг. Це
Спідниця. Спідниця. Молодці. А це хто? Та це ж ворона. Скажемо, ворона. Ворона. Молодці. А це що? Вінок. Вінок. Молодці. А це що? Малин. Малин. Так, всі слова назвали. Всі малюночки дістали з мішечка. А тепер ще раз послухаємо та визначимо, який же звук загадав нам Грамотіко в цих словах. Намисто. Гном. Спідниця. Ворона. Вінок. Малин. Правильно. Звичайно. Який звук? Точно. Пізнали і правильно назвали. Це звук «н». Він твердий, приголосний, звучить твердо-твердо. Тому сьогодні Грамотіко підібрав синій мішечок для цих слів. А поряд і зелений мішечок є. А тепер відгадуємо і знаходимо звуки, які повторюються в кожному слові, які дібрав нам Грамотіко. Уважно дивимося, називаємо та слухаємо. Це сукня. Сукня. Молодці. Це ніж. Ніж. Це лінійка. Лінійка. Молодці. Це вогонь. Вогонь. Це тінь. Тінь. Молодці, дітки, які ви розумнички, уважно слухали, допомагали нам з Грамотіком називати словами ці предмети. А тепер ще раз, ми можемо з вами визначити, який же звук повторюється в кожному слові? Спідний, сукня, сукня, ніж, лінійка, вогонь. Тінь. Молодці. Звук «н». Правильно, ми рідненькі. І, звичайно, Грамотіко для нас з вами підготував невеличку оповідку про дівчаток. Надійку, Ніну та звуки «н», «н» і літеру «н». Так, готові слухати? Починаємо. Жила-була дівчинка Надійка. Ось яка вона була весела. Та так любила співати наша Надійка. Тато їй подарував ноти, і вона з ними скрізь ходила і співала такі пісні. На-на-на, но-но-но, но-но-ну, ни-ни-ни, не-не-не. Ось звук пісенька нашої Надійки такий був радісний та веселий. А поряд з Надійкою жила дівчинка Ніна. Вона була капризуля, все їй не подобалося, варидувала дуже часто. І коли говорили: «Ніна, ну що нам, чим нам тобі допомогти? Що нам зробити, щоб ти заспокоїлась?» Вона говорила: «Ні, ні, ні, ню, ню, ню». Завжди все заперечувала. Ось таки жили дві дівчинки: Надя зі звуком «н» та Ніна зі звуком «ні». І ті дівчатка дружили з тими хлопчиками. Надя дружила з Тимком, тому що звук «н-н-н-н» твердий, приголосний. Тимко сьогодні вдягнув он який синій костюмчик. А де не просто синій костюмчик, а ще й шапочку з дзвіночком, тому що звук «н» он який у нас дзвінкий. Давайте перевіримо, чи дрижить наше горлечко. Н-н-н-н-н. Дрижить, звук дзвінкий. І Аніна дружить з Тімком. Тімко, він м'який звук, м'який як травка. І тому вдягнув наш Тімко зелене вбрання. Але теж не забувся вдягнути шапочку зі дзвоником. Перевіряємо. Ні-ні-ні-ні-ні. Молодці, мої рідненькі, правильно все говорите. І, звичайно, два звуки «н» та «н» мають свою літеру «н». Ось вона яка. А на що ж схожа літера «н»?
Перестрибують хлоп'ята, планку бо вищі підійняти. На турнік вона схожа, на драбинку вона схожа, звичайно. Або на якісь палочки, дві палочки і лічилочка гуляли у саду, аж тут зламалась гілочка. Рятуйте, бо впаду! Звичайно, ось вона наша літера Н. І ми з вами разом зможемо теж її повторити і ручками показати. Для цього ми з вами візьмемо дві наші долонечки, поставимо ось так, закриємо наші середні безіменний та мізинчик, а великий пальчик ось так притиснемо до вказівного. Ось так. А тепер візьмемо зліво направо, покладемо. Ось так з'єднали ми наші ручки перекладинкою такою. Турнічок вийшов. Ось наша літера Н. Молодці, мої рідненькі. Наступне завдання в нас від грамотіка буде таке. Зараз дивимося, що ж нам грамотіку підготував. Так, та це ж наш акваріум. А в акваріумі ми шукаємо літеру Н. Де ж вона знаходиться? Ну, хто перший здогадався, де вона? Так ось же вона, під числом 18. Ось наша літера Н. Ось вона, схожа на перекладинку, на турнічок, на драбинку. Ось наша літера Н. Молодці. І ще ми одну літеру знайшли в акваріумі. А тепер ми з вами будемо шукати звуки в словах. Ось називаємо словом предмет, який з'явився, і здогадуємося, яку ж ми підіймаємо з вами, який фломастер підіймаємо чи ручку. Зараз я теж візьму ручки, ось буде в мене ручка і фломастер. А ви теж можете взяти просто фломастери, а навіть ні, візьму правильніше, дві ручки візьму, так буде правильніше. У мене буде зелененька і синенька ручка. Точно так же ви зробите. Якщо знайдемо звук «н», ми піднімаємо синенький фломастер чи синеньку ручку. Якщо звук «н», зелененьку. Готові? Поїхали. Нитки. Нитки. Тобто, який звук ми почули? Звичайно, «н». Ось він наш звук «н». Молодці. Наступне слово, яке у нас буде сьогодні? Ножиці. Ножиці. Правильно. Звук «н». Твердий звук. Молодці. Наступне. Коновалія. Коновалія. Який звук? Правильно. Твердий. Ось піднімаємо синю ручку. Молодці. Наступний звук. І шукаємо. Яке слово? Півень. Півень. Правильно. Звук «ні». Молодці! Підіймаємо зелений фломастер чи зелений олівець, зелену ручку, будь-що зеленого кольору. Наступне слово – банан. Банан. Так, звичайно, підіймаємо синю ручку. Чому так? Та тому, що в слові «банан» твердий звук «н». А скільки? Хто почув більше, аніж один звук «н» в слові «банан»? Є такі дітки? Так, і я почула більше, звичайно. Тут два звуки «н». Один живе в кінці – банан, а другий живе всередині слова – банан. Молодці. І наступне слово – книги. Книги. Який звук? Так, звичайно, твердий. Підняли синю ручку, молодці. А далі від грамотіка. Завдання – збирати пляшечку зі словами. Але ми з вами починаємо добирати слова, які починаються на звуки «н» та «н». Готові? І так, уважно слухаємо, які завдання підготував грамотійко. Перший гудзик – зелений. Тобто ми добираємо слово з м'яким звуком «н» на початку. Так, це що? Ніс. В мене ніс, у вас ніс, у кожної людини, у кожної тварини є ніс. В слові «ніс» перший звук «ні». Молодці. Наступний синій гудзик. Що ми бачимо? Ой, та це ж цар морів. Нептун. Нептун. Але сьогодні ще ми відкриємо невеличку таємницю. А можливо, це не таємниця для вас? В нашій сонячній системі
є планета, яка дуже далеко знаходиться як від Сонця, так і від нашої планети Земля. Називають його Нептун. Тобто однаковим словом Нептун називають і царя морів, про яких багато легенд ходить серед на людей і в людстві нашому, да, і діти, мабуть, чули неодноразово. А й також є планета Нептун. Далі, бо який гудзик до нас знаходиться? Синенький. Що ж тут за слово заховалося? Так, це хто ж тут намальований? Діти. Але ж в слові «діти» перший звук не «н» і не «ні». А який? Хто почув? Правильно, звук «ді». А при чому ж тут цей малюночок? А давайте подумаємо, що роблять діти? Навчаються. У них іде навчання. А послухайте тепер слово «навчання». Так, звичайно, твердий звук «н». Молодці ми, рідненькі, правильно. І ми з вами теж зараз навчаємося. Наступний – зелений гудзик. А тут що? Так це ж наша дорога няня. Няня, яка дуже любить діточок, пригортає їх, а зараз вона читає книжку. А скільки звуків «ні» в слові «няня»? Так, цілих два. «Ня», «ня». Молодці. Наступний малюночок. У нас ось квіточки такі. І слово «нагідки». «Нагідки». Молодці. А наступний гудзик – синенький. Що ж це означає? Який же твердий звук на початку живе? В якому слові? Так, це небо. Небо. Так, можете очимочка своїм подивитися верх, віконечко і знайти наше чудове, причудове, блакитне небо. Розумнички, набрали багато слів. А тепер ми з вами добирати будемо слова, які закінчуються на звуки «н» та «ні». Граматійко підготував для вас допоможні, допомогу. Приймайте її і називаємо словами предмети. Перше слово. Хто знає, як називається цей предмет? Так, це млин. Млин. Молодці. А це що? Хто знає? Кажуть, це якась дитинка, коли кажуть, то це ж намет. Ні, це не намет, це куріння. Хоча дуже схоже на намет. Куріння. Молодці. А це що? Так, це тин. Тин. У бабусі в селі є тин. Дуже гарно виглядає. А це що? Діти кажуть, дорога. Так, справді дорога. Але зверніть увагу, що росте обабіч дороги? Так, бур'ян. В слові бур'ян останній звук «н». А це що? Банан. Банан. Так, ми вже про нього, про ці слова, про це слово сьогодні говорили. А це що? Діти кажуть, це якась, мабуть, ну, ягідка. А як же її назвати, цю ягідку? Хто знає? Вгадували, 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 вгадували. А я зараз їм розкажу. Грамотійко підготував слово, дуже чудове, так, яке називає ягідка куща. Терен. Терен. Росте такий кущ у нас в лісосмугах. І там дозрівають ягідки на ньому, як називається, як і кущ. Терен. Молодці. Ну, а тепер найскладніше завдання сьогоднішнього заняття. Ми з вами будемо визначати, які звуки живуть в словах «н», «ні» і місце звука. Чи на початку, чи в кінці слова, чи всередині. Готові? Ножиці. Так, і ще раз промовимо це слово. Ножиці. Так, на початку слова живе звук «н». Ось він. Звичайно, на початку слова. А це книги. Книги. На початку? Ні. А де? Середині. Звичайно. А це півень. Півень. Так, м'який звук. А де він живе? На початку? Ні. Всередині? Ні. В кінці слова. Правильно. А тепер лінійка. Лінійка. Так, слухаємо, який звук?
Який твердий? Який? Ось як його добре чути. А де ж він живе? Всередині слова. На початку ні, а ось всередині ми показали зелененьким кольором, зафарбували нашу клітиночку. А останнє слово сьогодні – вінок. Вінок. Який звук? Твердий? Який? Так, твердий. Вінок. І живе він всередині слова. Ми показали нашу зафарбованою синім кольором клітиночкою. Молодці. Ви дуже правильно це зробили. І точно такі ж завдання можна знайти і в нашому зошиті граматіка. Ось тут. Взяти цей зошит, розфарбувати так же клітиночки і точно так же визначати, де які звуки і де вони живуть. Ну і наступне завдання, найскладніше, можливо. Ми будемо друкувати нашу літеру. Попросіть наших, будь ласка, старших, хто біля вас є сьогодні, чи то бабуся, чи то дідусь, чи то, можливо, тато з мамою, чи старші сестрички, братики. Хай допоможуть вам. Літерани. Ми говорили, вона схожа на драбинку, схожа на турничок, який є у нас на вулиці. Ось вона. Ширина літери. Одна клітинка великої, висота дві клітинки. А між ними така перекладинка. Таким чином пишеться дуже просто. Але теж її треба навчитися писати. Цілий рядочок напишіть такою, надрукуйте разом простим олівцем цю літеру в своєму зошиті. А тепер ми з вами спробуємо почитати. Дивіться, будь ласка, ми можемо читати, з'єднуємо наш куточок. Ось буквенний куточок. Читаємо зліва направо або знизу вгору. На, ну, но. А тепер літеру «м» з'єднуємо з голосними. Ма, му, мо. Молодці. А тепер літеру «т» з'єднаємо. Та, ту, то. Молодці. Дуже добре, правильно. А тепер навпаки. Голосна буде у нас першою літера. Ан, ам, ат. Ун, ум, ут. Молодці. Он, ом, от. Молодці. Дуже чудово. А тепер почитаємо з вами склади, які нам написав Грамотійко. Будьте уважні, читаємо. Згори донизу. Нам, нам, ном, нам. Ао, ау, ау. Ау. А тепер склади більш складні, але ми теж їх навчимо читати. Подивимося на першу літеру, побачили в кінці останню. Давайте спочатку її назвемо в голос, а потім буде бігти від першої до останньої. О. Починаємо бігти. Мно. Ще раз. О. Мно. О. Мно. У. Мну. А тепер читаємо коротеньке слово. Нам. Там. А тепер слова, які дещо довші. Навіть чотири літери в них є. Остання літера О. Слух її називаємо. О. Поїхали. Та-то. Тут. На-та. Ма-ла. Молодці! Самі такі тексти теж можна знайти в нашому зошиті «Грамотійко». Вони на вас чекають. Читайте, тренуйтесь, і з вас обов'язково вийде все дуже добре, дуже класно. Сьогодні ми з «Грамотійко» вам кажемо пока-пока, до побачення, до нових зустрічей.